боротьба із коронавірусом. Від початку пандемії 16 міських мобільних бригад відібрали майже 40 тисяч зразків для ПЛР-тестування та здійснили до 20 тисяч виїздів. Створили їх ще весною у центрах первинної медико-санітарної допомоги для виїздів до пацієнтів із підозрою на ковід. Тих же хворих, які потребують госпіталізації, згідно графіку чергування, сьогодні приймає перша міська клінічна лікарня. Нині 22 її реанімаційні ліжка та 159 кисневих точок зайняті на 100%. Загалом 220 пацієнтів перебуває в лікарні. За останню добу виписано 20, поступило 12. До нас не всіх пацієнтів привозили, а тільки тих, що важчі потребують кисню. На сьогоднішній день проводиться прийом пацієнтів. Очікуємо на збільшення поступлень і зайнятості ліжку. В Україні за добу виявлено більше 7 тисяч нових випадків інфікування. Померло від нещадного COVID-19 116 людей. Безпосередньо на Вінниччині COVID діагностували у 138 людей. Загалом же від початку пандемії в області такий діагноз встановлено 8782 пацієнтам. 153 випадки стали летальними, у тому числі один за минулу добу. Тролейбус «Вінлайн» із 20-кілометровим автономним ходом їздитиме за новим маршрутом. 12А – Гніванське шосе, Немирівське шосе. У тестовому режимі майже місяць він курсував за маршрутом 10А – від Вишеньки до Чехова. І далі без під'єднання контактної мережі до Вінницького індустріального парку. Тепер же курс на Аграрний університет і далі до Гніванського розвороту без під'єднання до мережі. Зазначу, поліпшення транспортного сполучення з мікрорайонами, які розбудовуються у Вінниці, це одне із пріоритетних завдань міськради. Коли ми робили в'їзд з Гніванського шосе, то ми вже передбачали, що виходить, що тут розширяється приватний сектор і межа міста збільшилася, тому ми вже передбачили кінцеву зупинку там на розвороті. От на сьогоднішній день, коли вже зробили з автономним ходом відповідний тролейбус, то ми прорахували, що це набагато вигідніше, ніж просто натягувати контактну лінію. Тому було прийнято рішення от таким чином продовжити маршрут. І ми фактично з двох сторін, із Немирівського шосе і з Гніванського шосе, продовжили маршрут на 3,3 кілометри. 12А тепер чи не найдовший маршрут у Вінниці. Подорож ним триває майже годину і за повне коло автономно Вінлайн проїжджатиме більш як 6,5 кілометрів. По три додаткових зупинки у всі боки. Краще, тому що я був зранку їхав на роботу, запізнювався і цей приїхав, щось там сталося, в нього він роги опустив і тоді сісти не можна за рахунок карантину. Ну, розбирається тут. І не доїхати нічого не можна. А так то приїхав, збирав, поїхав. Трошки лучше. Майже 400 вінницьких сімей скористались послугою «Муніципальна няня». Державна програма передбачає відшкодування батькам частини витрат при наймі доглядальниці за дитиною до 3 років. Розмір компенсації – 1859 гривень. Раніше отримати її могли батьки, які винаймали няню і разом із тим перебували в декреті або ж не працювали. Із жовтня уряд змінив правила гри. У 2019 році за сприянням уряду Володимира Борисовича Гройсмана була прийнята постанова Кабінету міністрів номер 68 щодо деяких питань щодо надання компенсації за послугу «Муніципальна няня» по догляду за дітьми до 3-річного віку. В жовтні місяці цього року на початку було прийнято зміни. Зараз потрібно, щоб отримати компенсацію за надання послуги «Муніципальної няні», має бути обов'язково зайнятість обох батьків. Тобто вони мають обоє працювати. Або один із батьків має працювати, а один, можливо, являтися інвалідом першої або другої групи. Муніципальною нянею можуть стати у тому числі і родичі батьків, але щоб скористатись послугою, потрібно офіційно працевлаштувати доглядальницю, підписати із нею договір і подати документи до управління соцзахисту.
Заява про необхідність отримання послуги муніципальної няні. Обов'язково потрібно надати рахунок, на який будуть перераховуватися кошти за надану послугу муніципальної няні, банківський рахунок. Далі потрібно обов'язково копію угоди, де передбачається, на який термін укладається угода, які послуги, вартість цих послуг. І обов'язково також надається підтвердження про те, що пройшла оплата за послуги муніципальній няні. Тобто це можуть бути чеки, розрахункові якісь документи, також подається і відповідно копія паспорта, копія ідентифікаційного кода, свідоцтво про народження дітей.